Во имя Отца и Сына и Святаго Духа, братья и сестры, приветствую вас у нас на канале. Видите, братья и сестры, от нас поступил такой вопрос. Почему я сын Божий? Не сын Божий, а раб Божий. Объясняем, поясняем, почему все-таки мы сыновья и дочери Божьи, а не рабы. И почему мы сами себя называем рабами. Господь Бог в Священном Писании через святых апостолов и сам Христос нам говорит, что мы сыновья и дочери Божьи. Он нас называет, теперь уже не имеет не ели, Иудеи, и вы теперь достоин 100... через Иоанна Богословенка, и теперь вы можете называться сыновьями и дочерями Божьими. Ну давайте тепер все-таки поймем, почему мы сами себе називаємо Я раб Божий. Когда мы читаем Писання, Псалми, наприклад, или когда мы читаем молитви Святых Отцов Нового Завета, мы, конечно же, встречаем, что нам там, там называют себе рабами. Рабами смиряються перед Господом Богом. І оце слово раб воно не переводиться, як, наприклад, восприймається слово раб, я там не знаю, в Кайданах, в ношенниці, в цепі, і я десь там десь в темнице, в общем, там, я там чисто раб і там, там тружусь там, на благо якоїсь Да? Но раб, то есть є то есть со Господом Богом. Господь Бог дарує мені заповідь, якісь определені правила, канони, благодаря яким я спасаюсь і живу правильно. Не так, як я хочу, там їж, пей, пей, да, А завтра я умру, як пишеться нам священному Писанні. А от іменно я живу так, як Господь Бог мене учи правильно. Нарушивши заповідь чоловік в раю, Адама і Єва, він був ізгнаний із рая. І тоді він вже почав отримати таку свободу волі. Він мог делать що угодно. Господь Бог нам це дарує, і чоловіка з рая. І Показывай ему правильные примеры. Отсупляю все заповеди, и ты будешь получать жизнь со мной в раю. То есть, человек может называться сыном или дочерью, тот, який исполняет волю Божью. От, коли ми читаємо заповіді блаженства, Господь Бог каже нам, блажені, милості як от ті синові Божої нарікуться. Нарікуться не тоді, коли вони захотять, а тоді, коли Господь Бог нас називає сином і дочерю Божою. Тому ми, виконуючи заповіді Божі, повинні слідувати всьому тому, чому учить Господь Бог, для того, щоб приобретати оце от звання син Божий і дочері Божі. А от якщо чоловік, наприклад, знаєте, як чоловічка душа каже, давай молитися, а чоловік каже, ні, тіло каже, давай гуляти. Душа каже, Давай, не знаю, там випалить Божі заповіді, а ті лукають, давай от жити так, як я хочу. Тобто, діти, в нас постійно відбувається боротьба духовний і з фізичним. Воно трошечки не состоїть в одному в одному ряду, і виходить, наша жизь обуздать своє тіло, це для того вона і дана, і понять, що Бог мені важливіший, і я хочу стремитися к нему. Для цього, да, да, конечно же, потрудиться фізично. Нам Господь Бог нам дав для цього і пост, і молитву, і своє священне писання, слово Боже, Біблію, яку ми читає, і вивчає, відкриваючи жизь Христа, змужні приобрітати все то, що Господь Бог нам дарує. Тому вивчаємо слово Боже, і слідуємо тому, що учив Христос у Священному Писанні. Пополняя, конечно же, его заповеди. Вам, братья сестра, и сестры, Божье благословие и ангела-хранителя. Спасибо, Господи.